Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до новин. Відсьогодні стартували українсько-американські навчання «Сібриз-2017». Про це повідомили в прес-центрі командування Військово-морських сил України. Навчання триватимуть до 23 липня в північно-західній частині Чорного моря, а також в Одеській і Миколаївській областях. Українські моряки та їхні колеги з країн НАТО планують відпрацювати дії багатонаціонального штабу з планування та введення морських операцій відповідно до стандартів Альянсу. Дії багатонаціональних сил під час операції і забезпечення безпеки в Чорному морі. Серед запланованих заходів – водолазні спуски, курс для оглядових команд, злагодження тактичних груп, тренінг по виживанню в бойових умовах для льотного складу, навчання з протикорабельної та повітряної оборони, десантна і річкова операції та інші. Загалом навчання візьмуть участь понад 30 кораблів, катерів та суден забезпечення, більш 25 літаків і вертольотів, а також особовий склад 16 країн світу, включно з Україною, чисельністю понад 3 тисячі осіб. При цьому з українського боку в заходах «Сібриз», крім Військово-морських сил Збройних сил України, візьмуть участь підрозділи Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Сухопутних та повітряних сил України, а також інженерні війська. «Сібриз» – це багатонаціональні військові навчання, які тривають в Україні з 1997 року. Співорганізаторами навчань є Україна та США. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції суттєво ускладнилась, про що свідчить підвищення кількості та інтенсивності ворожих обстрілів вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Всього минулої доби російсько-терористичні війська майже 40 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Зокрема, левова частка цих обстрілів відбулася саме за темної пори доби. Особливо гаряче вчора ввечері та вночі було в районі Авдіївки та у західному передмісті тимчасово окупованого російськими загарбниками Донецька. Винятково ворог знахабнів із настанням Сутіна, коли майже з усього наявного у нього піхотного озброєння, а також мінометів калібрів 120 і 82 мм, почав обстрілювати одразу декілька наших опорних пунктів, котрі розташовані на підступах до Авдіївки. Хлібне перемир'я триває лише на папері. Бойовики все частіше порушують домовленості про припинення вогню. Чи не найбільше це відчувають українські воїни, котрі боронять Авдіївську промзону. Почастішили їхні обстріли. Вони намагаються нав'язувати нам бій, тобто, щоб спровокувати нас на вогонь у відповідь, але ми на їхні провокації не ведемося. Слухаємо, дивимося, з яких позицій вони ведуть вогонь і доповідаємо, а потім уже, якщо щось критичне, то ми потім вже відкриваємо вогонь по ним. Тепер неподалік станиці Луганської нашим воїнам протистоять російські найманці 11-ї мотострілецької бригади. Свій заїзд вони добряче відзначили алкоголем та щільною стріляниною по наших позиціях. Спостерігалися висування противника на передові їхні вогневі позиції. Відкривали вогонь як зі стрілецької зброї, так і з гранатометів та автоматичного гранатомета на станку. Напроти нас, по доповідям розвідки, 11-та бригада стоїть мотострілкова. Досить професійно працюють, відкривають вогонь з різних вогневих точок. Снайпера працюють в парі з кулеметниками. Обстановка вздовж усієї лінії бойового зіткнення повністю контролюється українськими захисниками. Також жоден військовослужбовець внаслідок бойових дій минулої доби та вже сьогодні не постраждав. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Другу річницю від початку роботи на Миколаївському міжміському автовокзалі відзначає волонтерський пост для учасників АТО. Що об'єднує містян, які день у день зустрічають, допомагають та проводжають українських захисників? Далі. Через Миколаївський пост автовокзал прийшла не одна сотня тих, хто зміг допомогти військовослужбовцям і словом, і ділом. Сотні людей, і волонтери, і помощники, і феи-дарители, как мы на них называем, в течение двух лет активно помогали для того, чтобы этот пост состоялся и во время открытия, и после открытия уже во время его, так сказать, наполнения продуктами питания и дежурными. Приєднувалися до команди в першу чергу за патріотичними переконаннями, але дивлячись на роботу одних, інші не могли стояти осторонь доброї справи. Приєдналася я до Наталки і Дениса, тому що я їх знаю давно і постійно в Фейсбуці. Не вистачає людей, не вистачає людей. От я вийшла до них.
Зараз я з ним вже 2 місяці, може навіть більше. Мені це подобається, в мене багато друзів. Мій чоловік для нашого посту написав пісню, мене всі підтримують. Волонтерство стало гарним прикладом для багатьох інших. Бібліотекар, перукар чи підприємець – для доброї справи професія та зайнятість не мають значення. Було б бажання. Не на один день пост не закривався. Ніколи не було у нас якихось збоїв, якихось непорозумінь. Це все місто може повчитися в нашого посту саме цьому. Як робити справу дружно, дружним колективом, цінувати з повагою до кожної людини. Волонтери зазначають, час, відданий до допомоги іншим, завжди змінює власне життя. На перетині військового і мирного шляхів залишатися байдужим неможливо. Ти з ними знайомишся, знаєш їх вже родини, їхніх батьків, сім'ї. Ну, за такі роки, звісно, ти проникаєшся вже. Під час зустрічі на усю команду волонтерів чекав символічний подарунок від координаторів посту – футболки з логотипом. Ребята делают очень классное, очень правильное дело. Достаточно еще есть количество проблем и вопросов у ребят, которые необходимо им помогать. В данном случае вот этот, ну, то, что называется волонтерский пост, там, где ребята знают, что всегда можно туда обратиться, получить какую-то первую необходимую помощь в любой сфере, чтобы они не испытывали. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Вулична їжа, активний відпочинок, музичні виступи відомих виконавців. На березі Буського лиману організували перший фестиваль етнотрадицій «Мрії». Миколаївці та гості міста мали можливість безкоштовно насолодитись дозвіллям на свіжому повітрі. Детальніше про фестиваль – далі у сюжеті. Територію для проведення фестивалю обрав за селищем Велика Корениха. Тут зібралось понад 6 тисяч чоловік. Серед них Наталя, дівчина вперше на подібному заході. Ділиця не очікувала, що буде така яскрава програма, та ще й безкоштовно. Мені кажеться, мало таких мероприятий, де приїжджають от, зв'язки такого рівня, як Skype, щоб було безплатно. Це дійсно добре. Замечательний фестиваль, дуже багато людей, дуже удивило, що дуже багато людей. Я не думала, що всі сюди приїдуть. Музика ненавязчива, ярмарка прекрасна. Задоволені програмою і діти. Маленький Данилко дуже хотів відвідати фестиваль, і його мрія здійснилася. Мені дуже подобається, все весело, не скучно, прыгати, фоткатися. І все друге. Запросили до участі у фестивалі відомого одеського художника Олександра Мілова. Гості заходу стали першими глядачами нової залізної скульптури митця – українського трансформера. Цей 4-метровий велетень приїхав до Миколаєва з Одеси. Звати його «Укробот». Важить він цілу тону, тому що зроблений з деталей двох автівок «Запорожець». Незабаром в Одесі відбудеться прем'єрна демонстрація залізної скульптури, після чого її постійною домівкою стане одеське селище Котовського. Митець працював над цим проектом протягом 2 місяців. Что сейчас вышел 5-й трансформер, и, в общем, там есть герой такой, как Бамблби, вот. А это его одесский дедушка из Запорожца, то есть Бамблби, он же сделан из этого, из Камаро машинки, вот. Мы решили, что, ну, дед его мог быть только из Запорожца, поэтому взяли 40-ку и 30-ку, спарили их между собой, и вот то, что пока что получилось. У него будет подружка из горбатого Запорожца, вот, и из мопеда советского, там, этого, муравья мы сделаем еще малыша ему. Цього дня гості фестивалю долучились до традицій рідного краю, а саме плетіння справжнього українського вінка. Серед охочих і пані Наталя. Жінка вперше робила це та прикрасила герберами і гілочками оливи. Мій вінок – це втілення жіночності, ніжності, краси, якихось побажань. Це сьогодні таке ритуальне, можна сказати, свято, де кожна дівчина має, я вважаю, сплести собі вінка і пустити його по річці. Незаміжня, незаймана дівчина. Коли ми плетемо вінок, ми обов'язково приговорюємо. Є определені, звісно, трави. Коли в старину приплели ці всі вінки, і ми просили у цих трав сили, здоров'я, благополуччя. Алла Різніченко – одна з організаторів фестивалю. Жінка ділиться, ідея виникла спонтанно. Їй захотілося створити фестиваль, який стане традиційним для Миколаєва і зможе об'єднувати людей різного віку та соціального статусу. Когда-то услышала, молодежь разъезжается с Николаева. Я очень люблю этот город. И мне говорили, да, ну неподъемный Николаев, что им не делай? А они, ну им все не нравится. Смотрите, я очень нами горжусь. Я очень, это неправда. Мы сегодня это доказали. Лицарські поєдинки, старовинна зброя та обладунки. Поціновувачі минувшини мали змогу насолодитись історичною реконструкцією, приміряти кольчугу та відчути себе справжніми воїнами.
руки закрыты шинобригантными наручами, и в руках у меня короткий, ну, собственно говоря, не очень даже короткий, секира датского, либо скандинавского образца, которая очень часто использовалась нашими предками-славянами, собственно говоря, оттуда она пришла сюда, и здесь воины Киевской Руси отлично такими топорами гоняли половцев, ну, и всех незваных гостей, которые приходили к нам. Головною подією фестивалю став виступ українського гурту «Скай». Миколаївці та гості міста з нетерпінням чекали, коли на сцену вийде Олег Собчук, вокаліст гурту. Музиканти виконали свої найвідоміші композиції. Людей дуже багато, до речі, тут дуже красиво, локація дуже класна. Ось і я бачу, що люди веселі, люди готові відриватися, слухати музику, тому ми вийдемо і зробимо те, що в нас виходить найкраще. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тенісний турнір «Миколаїв Дабл Опен» відбувся цими вихідними в обласному центрі. Про аматорські змагання дивіться далі. Тенісні змагання у чоловічому парному розряді стали першими після того, як корти були розблоковані та відкриті для пересічних шанувальників спорту. Цей турнір зібрав близько півсотні учасників. Серед них – перший миколаївський майстер спорту з тенісу Олег Славцов, старішина тенісу Віктор Малицький, гості з інших міст країни і члени миколаївського клубу «Fair Play». Я вам желаю, прежде всего, сьогодні отримати удовольствие від тенісу, а також это является одна из больших баз Советского Союза, бывшая. На парад відкриття завітало чимало відомих городян. Вони привітали усіх учасників, побажали перемоги та закликали усіх до співпраці. Адже головна мета змагань – залучити побільше миколаївців до тенісу. Пользуясь олімпійським принципом головного участя, але ми намагаємося побідити, звісно. Судя по всьому, по першій партії, то тут хлопці підготовлені і нам буде складно. Організатори запевнили, тенісний турнір «Миколаїв Дабл Опен» будуть влаштовувати щороку. Анна Зінченко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.